Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. В найближчі дві години для вас працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Серія вибухів у Москві, столицю країни-агресорки, атакували безпілотники, як повідомляють пропагандистські ЗМІ, пошкоджено кілька нежитлових будівель у центрі міста. В одній із них повилітали вікна, а у мерії Москви руйнування підтвердили. Також уламки одного з безпілотників виявлено поряд з будівлею Центрального військового оркестру Міноборони Росії. Там пошкоджено дах, а на стратегічності не відобразилося це. Утім, пошкоджені об'єкти точно були. Про це розповів розслідувач Bellingcat Христо Грозєв. За його словами, руйнувань зазнали будинки якраз навпроти штаб-квартири головного розвідувального управління з кіберзлочинності. Більше того, неподалік військовий університет та кілька надсекретних об'єктів головного розвідуправління. Говорити взагалі про перспективи залучення дронів до великої війни, яку розв'язала Росія, та про те, яке кармічне покарання спіткало столицю країни-агресорки, зокрема, будемо сьогодні з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, який знову завітав до нас у студію. Вітаємо, дякую, що сьогодні з нами. Вітаю, Олексій, вітаю, Катя, радий бачити. Пане Олексію, ну буквально нещодавно бачили абсолютно варварську атаку на Одесу. Тепер от під вогнем вже столиця країни-агресорки Москва. Це не вперше, пам'ятаємо, як прилітало і неподалік від резиденції Путіна, і дрони, які летіли безпосередньо в дах Кремля. І от ці червоні лінії атак на російську столицю, вони ніби стираються з кожним разом. І коли я, чесно кажучи, побачив цю інформацію про нову атаку на російську столицю, ніби вже стає певною буденністю ось такі випадки. Так, а в чому червоні лінії? В принципі, по позиції нашого президента Володимира Зеленського під час Вільнюсського саміту НАТО, потім під час інтерв'ю Залужного «Вашингтон-Пост», а за наслідками цих варварських, по-іншому навіть не сказав, терористичних атак на Одесу, і резюме, скажімо, Данілова, ну, все, в принципі, стає абсолютно очевидним, що якщо росіяни продовжують цю абсолютно варварську, нелюдську війну, то рішення будуть дзеркальними, військові рішення. Тому для нас абсолютно є законними цілями, як мінімум окупована територія там материкової України і Крим. Але потенційно, чому би ні? Да, як казав Залужний, якщо ми будемо вражати цілі навіть на ворожій території нашими засобами, а не іноземними, то в принципі ми нічого, ніякі обіцянки, які давали, припустимо, нашим партнерам, ми також не порушуємо. Але традиційно, наскільки ми знаємо, що по цим хлопкам, по цьому корінню в Москві, скажімо, да, коментарів обмаль. Я думаю, що насправді це вони просто продовжують курити, як там в неположених містах. Ну от, а от те, що Джанкой, це, мабуть, ми, да. Ну от, тому що і склад боєприпасів, і стратегічні цілі, я думаю, це дуже потужна робота Збройних сил України, тому що чим менше в них буде боєприпасів, тим чим гірше в них буде з логістикою, тим легше нашим Збройним силам буде на якихось певних ділянках або тримати атаки ворога, а в деяких ділянках і ефективно переходити в контрнаступ. Пане Олексію, ви взагалі помітили, наскільки всерйоз Сили оборони взялися за окупований півострів одразу після атаки надводними безпілотниками по Керченській переправі, після того, як Володимир Зеленський сказав, що безпосередньо Керченський міст має бути ліквідований, одразу полетіли тоді цілий рій просто безпілотників, були нанесені, як кажуть окупанти, і ракетні удари по арсеналах, по полігонах. Наскільки, от знову ж таки, така доволі масована операція щодо деокупації півострова, так, якщо в політичній площині будемо розглядати, це може бути сигнал, наприклад, тим самим нашим міжнародним партнерам про те, що, от бачите, ми ефективно використовуємо засоби, які є в нас на цей момент. Допоможіть, дайте більше для того, щоб ми могли, ну, розірвати щонайменше повністю ці ланцюги постачання боєприпасів та палива для окупантів. Ну, ви абсолютно праві, що такі успішні атаки на території України, просто вона окупована, да, це Крим, це материкова частина
Вона показує, що українські збройні сили успішно справляються з не тільки з тактичними, да, цілями, або оперативними, але з цілями стратегічними, далекими цілями, захищеними цілями, такі як склади боєприпасів в Криму, от буквально зараз. Да? Тому тут залишається тільки продовжувати говорити нашим іноземним партнерам, показувати на фактажі, що і «Атакамс», і F-16, і додаткова броньована техніка, вона 100% наближатиме, відповідно, нас до перемоги, а їх до того, що їм не прийдеться терпіти постійних принижень від терористичного путінського режиму. Ми тим часом долучаємо до нашої розмови Артема Романюкова, командира підрозділу Збройних сил України. Пане Артеме, вітаємо вас. Доброго дня. Починали нашу розмову із того, що на Москву з позаранку прилетіло пару дронів. Цікаві об'єкти насправді були обрані для влучання. Не все насправді поцілено, як би того хотілося. Але давайте дамо оцінку, щоб не вгадувати, що це могли бути за дрони, звідки вони летіли, яка насправді була їхня ціль, і потім можемо ще й про реакцію насправді Кремля поговорити. Тож, ваша думка, що це були за дрони? Я думаю, що це продовження таких, можна сказати, проб пера щодо дальнобійних дронів, які летять на відстані там в сотні кілометрів. І якщо дрону не потрібно повертатися додому, якщо у нього достатньо захищена система навігації, то, в принципі, ця задача, вона хоч і складна. Я маю на увазі задачу відправити дрон там на відстань 600-700 тисяч кілометрів. Але вирішувана цілком. І мені кинулося в око те, що на відміну від попередньої атаки... Вона, нагадаю, була для наших глядачів, досить... вона була в травні. Вона була по Підмосков'ю. Це так, нюанс нагадала. Так, продовжуйте, так. Будь ласка. І те, що от кинулося в око, це те, що на відміну от від тієї попередньої атаки, яка виглядала, ну, на мій погляд, більш так хаотично, а більше як такий нульовий експеримент, оця вже тут є і влучання в якісь об'єкти, ну, попередньо, принаймні те, що відомо з відкритих джерел, в якісь об'єкти ГРУ. І виглядає так, що точність таких ударів, вона підвищується. Що це могли бути за дрони? Ну, було багато різних зборів на дрони з відповідною дальністю дії. Я думаю, що це щось з, ну, може бути щось з них. От, а можуть бути і якісь партизани, які просто вирішили запустити літачки десь з Підмосков'я і допомогти трошки Україні. Абсолютно. Будемо сподіватися, що такі атаки будуть повторюватися, хто б не запускав ці безпілотники в будь-якому разі, так, почуватися у безпеці агресор не має і забувати про те, що на території України гинуть мирні люди. Тим часом у Росії розганяють пропаганду про масове виробництво дронів «Ланцет». Мовляв, потужності зросли у 50 разів. Вже нібито виготовили 200 тисяч дронів «Камікадзе». На черзі ще мільйон. «Ланцет» – це баражуючий боєприпас, розроблений російською компанією «Зала Аеро». Їх використовують для розвідувальних та ударних завдань, а також для утворення повітряних мінних полів. Максимальна дальність польоту дрона становить 40-50 кілометрів. Повітря рухається зі швидкістю до 300 кілометрів на годину. Один «Ланцет», за даними експертів, здатен знищити танк «Леопард». При цьому «Леопард» коштує 6 мільйонів доларів, а «Ланцет» – 10 тисяч. Чи дійсно на це спроможний російський «Ланцет»? Поговоримо дещо згодом про те, що Російська Федерація справді намагається збільшити виробництво дронів та ракет. Про таке заявили і в Головному управлінні розвідки, зокрема, заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький. Він зауважив, що нині усі зусилля України спрямовані саме на перекриття каналів постачання у Росію іноземних компонентів для виготовлення дронів. Давайте почуємо.
Сьогодні ми це дійсно визнаємо. Дрон типу «Ланцет» – один з ефективних засобів ураження Росії на тактичну глибину. Виробництво не дуже складне, тому багато залежатиме від того, наскільки багато іноземних компонентів в такому озброєнні. А до нас долучається Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотників авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Вітаємо. Трошки пізніше долучимо. Пане Артеме, давайте поговоримо трошки про те, наскільки відповідають дійсності оті характеристики, які заявляють росіяни щодо своїх ланцетів. От зараз пропаганда дійсно дуже активно поширює інформацію щодо збільшення виробництва саме такого виду безпілотників. Що скажете? От була інформація дійсно, чи здатен він, наприклад, знищити німецький танк «Леопард»? Ну, давайте так, тут два пункти основних. Перший – це не треба недооцінювати небезпеку ланцета. І другий – це не треба вірити всьому, що кажуть росіяни. І давайте почнемо з першого, щодо небезпеки ланцета. Дійсно, бойова частина, яку він несе на собі, вона достатня для того, щоб при вдалому, наголошу на цьому, при вдалому попаданні знищити доволі серйозну бронетехніку. Так само дуже велику небезпеку він несе для, наприклад, радарів, там, в тому числі контрбатарейних радарів і радарів ППО, систем ППО, там, де немає, скажімо так, дуже важкої броні, і при цьому є дуже вразливі елементи, такі як антени і комутація і так далі. А це дійсно його небезпека в цьому, і дійсно ці боєприпаси постійно застосовуються на лінії фронту. А глибина, на яку вони застосовуються, в принципі, росіяни самі пишуть, точніше, викладають відео з ураженнями, і це можна оцінити по тих відео, які є. У них навіть є десь там на їхніх російських сайтах карта ціла з задокументованими всіми ураженнями ланцетів. Я би сказав, що зараз десь середня глибина ураження, якщо спиратися на от їхні дані, то десь 20, не середня, а максимально, там десь 15-20 кілометрів. Це на цій відстані дійсно можуть знаходитися дуже там цінні зразки і нашої техніки в тому числі. Тому небезпека є. Але тут треба розуміти ще один момент, що у росіян немає як такої високоточної зброї. Тієї, яку нам надають наші західні партнери, зокрема, «Хаймарс» з боєприпасом, GMLRS, там, «Екскалібури» і так далі. І, по суті, вони цей свій пробой вони компенсують ланцетами як такою альтернативою високоточній зброї. Тому що артилерійських подібних боєприпасів немає. І тому ми маємо певний такий паритет в цьому плані. Якби у нас був ще й наш масовий, серійний, випробуваний аналог ланцета, то цей би паритет був би порушений і змістилася би перевага в наш бік. Тепер щодо кількості ланцетів у цих всіх 200 тисяч, мільйонів і так далі. Навіть в тому сюжеті, в якому нам показують цей нібито величезний склад уже готових ланцетів, там дзеркальні стіни, якщо ви придивитеся, для того, щоб більше вразити публіку. І загалом ні про які там сотні тисяч, я впевнений, що не йдеться. Йдеться про якісь сотні цих виробів, що теж є дуже небезпечним для нас, саме тому, що ланцет – це, можна сказати, високоточна зброя, і вони її постійно вдосконалюють і мають, скажімо так, широкий асортимент цілей, по яких її можна застосовувати. Скоріше за все, вона дійсно достатньо дешева. Я не думаю, що це прям 10 тисяч доларів, але це якісь десятки тисяч доларів, що порівняно з влучанням, наприклад, навіть в легкоброньовану якусь техніку, це дуже вигідний для них розмір.
Трошки згодом поговоримо, як ми можемо протистояти, зокрема, ось подібним атакам і на лінії фронту, для того, щоб зберегти не лише техніку, а й, звісно, життя наших військовослужбовців. Нині давайте долучимо ще одного гостя. Давайте, до нас приєднується Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади імені Кошового атамана Івана Сірка. Вітаємо вас, пане Юрію. Слава Україні! Героям слава. Говоримо про російські ланцети, те, чим вони так вихваляються. Можемо безкінечно довго насправді сміятися про те, що вони навіть сюжети в дзеркалах опозитних знімають для того, аби кількість здавалося значно більшою. Декларують про те, що ланцет здатен летіти на відстань 40 кілометрів. Ми щойно з'ясували з паном Артемом, що насправді його ефективна глибина дії 15-20 кілометрів, два рази менше. Проте, скільки він може нести на собі заряду? Він 15 чи 12 кілограмів насправді важить, наскільки я знаю. От наскільки він взагалі є ефективним проти якої зброї? Пане Юрію, ви можете нам розтлумачити? Бо москалі кажуть, що щонайменше леопард він точно може вразити. Основні цілі, проти яких застосовуються ланцети, це гармати наші, як самохідні артилерійські установки, так і причепні гармати. А також водночас легкоброньована, броньована техніка і при попаданні в танк також повністю ймовірна детонація. Відповідно, як працює ця вся тема? Вона наводиться за рахунок зали або за рахунок орлана, так? Там зв'язці вони працюють, спочатку виявляють, потім відбувається враження. Переважно по одному ланцет не летить. Вони летять 2, 3, 4 одночасно запускають для того, щоб як мінімум один мав враження по цілі. Тому що він все-таки видимий, його можна побачити з землі, і протиповітряна оборона, наша в тому числі на передньому краю, працює, я вважаю, достатньо потужно. Відсоток збиття цих безпілотних літальних апаратів достатньо високий. Але це є проблема і загроза для наших вогневих засобів в першу чергу. Відповідно, вживається ряд заходів. Перший – це радіоелектронна боротьба і радіоборотьба РЕР, так? Радіоелектронної розвідки. Тобто, перше, нам треба виявити орлан, зрозуміти, що він знаходиться в раді. Якщо орлан висить над нашими вогневими засобами, це пряма загроза того, що за ним може прилетіти ланцет. Відповідно, засоби подавлення. Засоби РЕБ є в нас в державі вже, слава Богу, різноманітні. Відповідно, деякі з цих технічних засобів дають можливості орлану трошки запудрити мозги і навіть періодично їх приземляють. Також по орланах працюють вогневі засоби протиповітряної оборони. Тобто перше завдання – це збити розвідувальний засіб. Друге завдання – відповідно підготувати позицію і так облаштувати, щоб якщо навіть відбудеться враження від ланцета, воно нанесло мінімальний урон нашим вогневим засобам чи броньованій техніці. Відповідно, це така системна колективна робота, починаючи безпосередньо від підготовки позицій, і завершуючи виявлення безпілотних літальних апаратів та знищення їх за рахунок різних засобів, як я сказав попередньо. Що стосується концентрації в військах противника, вона дійсно зберігається. І не треба себе тішити ілюзіями, що буцімто вдалося повністю перервати логістику постачання комплектуючих, і Російська Федерація там значно знижила темпи виробництва. Ні, вони намагаються тримати баланс виробництва, як мінімум, на тому рівні, який був до початку повномасштабної війни. І поки що така можливість в них, на жаль, зберігається. Що стосується протидії, ми поговорили, і що стосується конкретної відповіді. За останні півроку, я наголошую на цьому, незважаючи на бюрократичні процедури, гальмування деяких процесів і так далі, Україні вдалося налаштувати систему виробництва безпілотних літальних апаратів розвідувального типу дії та ударного типу дії, як нічного, так і денного застосування. Відповідно, це все потрібно множити, тому що інтенсивність бойових дій показує, що безпілотні літальні апарати є ефективними, але це видатковий матеріал, який противник також знищує за рахунок роботи своїх ППО, за рахунок радіоелектронної боротьби, просто навіть стрілецькою зброєю, втрачається частково за несприятливі погодні умови. Відповідно, концентрація в військах їх має бути достатньо велика. І настільки я розумію, що відбувається зараз у нас в державі, що ті зразки, які зарекомендували себе позитивно на фронті, їхнє виробництво намагається помножити для того, щоб концентрація цих технічних засобів в військах була достатня для забезпечення, бодай, паритету з противником. Також
дуже активно зараз триває робота, яка пов'язана з тестуванням нових літальних апаратів, тому що противник призвичається до того, що ми застосовуємо, і його протидія в якийсь момент стає ефективною. Відповідно, той чи інший засіб ми повинні весь час модернізувати, змінювати певні речі для того, щоб противник не мав можливості ефективної протидії цим безпілотним літальним апаратам. Так, плюс додатково дуже важливо, що у нас таке суспільство правильно налаштоване і об'єднане до перемоги. Чому? Тому що на ті бюрократичні процеси, які гальмують розвиток даної галузі, звертають увагу як безпосередньо приватні виробники, так і волонтерські організації, так і представники сил оборони. І дуже добре, що цей запит чують, тому що деякі зміни відбулися з точки зору завезення в Україну комплектуючих. Ще є багато недопрацювань, які потрібно виправити, але робота в цьому напрямку також триває. Інтенсивність бойових дій, на жаль, не дозволяє повною мірою поки що державі перекрити всю потребу, яка є в безпілотних літальних апаратах. Тому, звісно, про те, власне, пане Юрію, про те, як і держава, і суспільство може реагувати на запит, який постійно є на дрони, аби українське військо було повністю ними забезпечено в різних модифікаціях, чим більше, тим краще. Ми про це трошечки згодом, якщо ваша ласка, теж поговоримо. Пане Олексію, зачепило насправді дуже серйозну тему. Пане Юрію правильно абсолютно сказав, підтверджують його слова і в Головному управлінні розвідки. Зараз найголовніше, зокрема, завдання для України і на міжнародній арені – забезпечити виконання санкцій для того, щоб Росія не могла отримувати, зокрема, ті мікрочіпи та необхідні складники для виготовлення більш сучасних безпілотних літальних апаратів. Як ви вважаєте, от наскільки зараз взагалі виконуються ці санкції, якими шляхами Росії вдається їх обходити, через які країни, якими схемами? Да, абсолютно вірно, колеги розкрили, скажімо, більше військову частину цього питання, але безпосередньо пов'язано з нею є і політична частина. Тому що абсолютно вірно ГУР зробив акценти, що зараз наша ціль і ціль наших стратегічних партнерів – перекрити шляхи постачання необхідних комплектуючих, в тому числі, звичайно ж, перш за все, чіпів для військової промисловості Російської Федерації. Як це виглядає, да, на Росії? От плюси насправді є, але вони можуть нівелювати. Зараз усе поясню. Вони дійсно намагаються налагодити широкомасштабне таке виробництво тих самих ланцетів. Поки що в нас немає інформації, що їм це вдалося. Але що їм вдалося, то це розробити модель дешеву, модель, яку можна збирати досить швидко, так званою там вузловою збіркою. Да? Тобто більшість із деталей, ну, здебільшого електроніка, звичайно, вона для цих ланцетів, вона, так би мовити, через паралельний імпорт, переводячи звичайною мовою, звичайною контрабандою, завозиться до Російської Федерації. Тобто, да, вони налагодили досить ефективну модель, дешеву, модель, яку можна покласти на серійне виробництво, але вона критично залежить від цього паралельного імпорту, так званого. Да? Тому насправді зараз усе в наших руках і в руках наших партнерів. Якщо ми зможемо ефективно ці схеми перекрити, то вони не зможуть їх і виробляти. Навіть нараховуючи те, що вони мають цю модель, вже напрацювали і мають серійне виробництво. І що, до речі, Україна їм протиставляє цьому, да? Так звану, ну я її так називаю, децентралізацію дронів та безпілотників. Тому що Росія пішла шляхом Радянського Союзу. Вона довго-довго напрацьовувала якусь одну модель, визначила її як оптимальну, зробила, так мовити, якусь узлову збірку, от, і починає її, так би мовити, ставити на широке виробництво. Україна пішла трохи іншим шляхом, і колега, от, в принципі, щойно про це сказав, на такою децентралізацію думок, децентралізацію виробництв. Міноборони звітує про велику кількість укладених контрактів з різними виробниками і те, що ми постійно шукаємо нові інновації і дуже швидко їх використовуємо. Тобто, ми, скажімо, їхнім класичним ланцетам протиставляємо свій креатив, свої розробки і свою таку виробничу децентралізацію. Насправді, я глибоко переконаний, що паритет насправді поки що зберігається, але спинятись точно не потрібно. Абсолютно. Утім, от деякі наші співрозмовники говорять про те, що поки буде існувати там поп,
Європи, так? І поки Росія буде готова платити, наприклад, за ці складники на чорному ринку, за цю контрабанду там в 5 або в 10 разів більше собівартості, в будь-якому разі, мовляв, ці шляхи будуть існувати, і навіть за допомогою там міжнародної спільноти неможливо перервати їх всі. Ви погоджуєтеся але з цим? Але ж питання в масовості. Знову ж таки, погодьтесь. Одне питання мати такий якийсь стабільний транзитний коридор. Ну, я зараз не буду говорити ті країни, про які кажуть наші західні партнери, щоб їх просто ну, не ображати, але ми всі розуміємо, які це країни. От. А інше питання, коли і ці країни, суміжні з Російською Федерацією, також будуть боротися з внутрішньою контрабандою. Тобто вони мають бути в тому числі зацікавлені. Зацікавити їх насправді не проблема, тому що в цих країнах існує багато іноземного капіталу. Американського, європейського. І якщо припустимо, скажімо, антипутінська коаліція прийме рішення про виведення своїх капіталів цих країн або тимчасову заморозку, це настільки вдарить по їхній внутрішній економіці, що вони самі і зацікавляться в тому, щоб припинити ці постачання підсанкційних товарів Російською Федерацією. Тому що ця контрабанда не буде покривати втрати їхньої економіки. Одне з рішень – факт. Давайте далі поговоримо про те, що насправді свій арсенал росіяни можуть поповнювати ще й нашими безпілотниками. Оскільки в них досить потужна система радіоелектронної боротьби, і відтак вони можуть це робити. Про це заявив речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Він каже, що противник здатен посадити дрони з мінімальними пошкодженнями і не витрачати запаси своїх ракет. Давайте почуємо. Ну, на жаль, пішли окупанти далеко вперед у цьому питанні, адже розвивали напрямок засобів радіоелектронної боротьби. Не обов'язково безпілотник збивати зенітними ракетами чи там зенітними гарматами. Можна просто його змусити упасти, сісти і так далі, перехопити його засобом радіоелектронної боротьби. Росія має потужні станції на сьогоднішній день, які, власне, і перешкоджають роботі наших сил оборони. Це зрозуміло, тому що безпілотники, які застосовують наші сили оборони, і квадрокоптерного типу, і інші, таки дошкуляють окупантам, тому в них є достатньо цих систем. Ну, скажу, що Україна теж має непогані зрушення в цьому плані, в засобах РЕБ, ну, але, як то кажуть, пізно ми трохи почали, так, запізно. Потрібно було краще розвивати. Сьогодні РЕБом, ну, ви бачите, що є і дронові, антидронові рушниці, і більш потужні станції здатні працювати на великих відстанях, тобто охоплювати більший радіус. І, власне, і не потрібно буде застосовувати зенітне озброєння чи там винищувачі для того, щоб знешкодити ворожий безпілот. Пане Артеме, от наскільки таке явище, що росіяни справді садять своїми засобами РЕБу наші безпілотники і потім можуть ними користуватися проти нас самих, наскільки це явище воно поширене, і що ми можемо насправді протиставити? Чи, можливо, ми так само діємо, і це не є новиною? Ну, мені здається, що РЕБ і все, що пов'язано з ним, дещо міфологізовано. В тому плані, що, ну, дивіться, давайте розбиратися з технічної точки зору. Коли безпілотник в повітрі, основні його, скажімо так, параметри – це сигнал управління, сигнал відео і сигнал навігації. Два з цих трьох сигналів дійсно можна, ну, відносно легко заглушити. Це навігація і управління. Причому управління, ну, не так вже і легко. Сигнал відео заглушити набагато складніше через те, що, ну, власне, для того, щоб щось заглушити, треба діяти на прийомник, а не на передатчик. А безпілотник – це передатчик сигналу, і скільки ти на нього не смали радіоелектронною завадою, якби перервати для нього відеосигнал – це досить складна з технічної точки зору задача. Тому, в принципі, досвідчений оператор безпілотника, він навчений і має вже досвід, як оперувати своєю пташкою під дією радіоелектронної боротьби противника, як вивести її по візуальних орієнтирах, не маючи GPS-сигналу, що, в принципі, є нормою взагалі при польотах, при бойових польотах. Тому
скажімо так, РЕБ дошкуляє, РЕБ ускладнює місії для безпілотної авіації, РЕБ дуже небезпечний для недосвідчених пілотів, ну, але цей досвід набувається і певною мірою цю протидію, проти неї також є якби ліки, таблетки у пілотів-безпілотників. Я зараз більше кажу про крила, про безпілотники середньої і дальньої дії. В квадрокоптерній темі там своя математика, там ближчі відстані, скажімо так, і коли подавлення цілком може долітати як до борта безпосередньо, так і до наземної станції, тобто до оператора на тих відстанях, там в декілька кілометрів, коли знаходишся від противника. Тому тут своя математика. Треба ці розділяти проблеми. От. Але при цьому робити ставку, в тому числі і на РЕБ, і розвивати свій власний РЕБ, щоб щільність покриття була не меншою, а краще більшою, ніж у противника, однозначно треба. Просто РЕБ ніколи не дасть 100% вірогідності того, що, наприклад, до вас не прилетить зала з ланцетом. Так, він зменшить вірогідність такої події, да, віджене розвідника, як мінімум, якщо там вони будуть бачити, що вони от в цю зону залітають, і їм, ну, дуже складно це там робити, у них втрачається управління і так далі. То ми убезпечуємо свою техніку від дії таких пар зала ланцет. От, але 100% вірогідності він не дасть. Тобто це такі, от, знаєте, боротьба, робота з ризиками. Є певний відсоток, на який ти зменшуєш ймовірність ураження власної техніки, якщо застосовуєш декілька різних там підходів. Підход перший – прикритися РЕБом. Підход другий – добре замаскуватися, щоб якщо навіть хтось пролетів через твою заваду, то банально не знайшли техніку. Підход третій – прикритися ППО з повітря, щоб якщо хтось пролетів, знайшов, то кінетичною дією та ураженням уже прямим можна було його збити. От від насичення наших військ оцими трьома складовими напряму залежить те, скільки ми техніки будемо втрачати внаслідок, причому як ударів ланцетами, так і ударів артилерійських, які теж так само потребують коригування з повітря. Пане Юрію, можна і до вас запитання, власне, яке стосується РЕБ. От які засоби, для того, щоб наші глядачі краще розуміли, що таке РЕБ, як воно розтлумачується, які засоби РЕБ, вони найбільш ефективні? Бо ми говоримо і про радіоелектронні рушниці, про радіоелектронні кулемети, система УЦ, наприклад, які Британія нам надає. Ми говоримо про праски, якщо не помиляюсь, їх так називають на фронті. Це теж є засоби РЕБ, радіоелектронної боротьби, чи це трошечки інше? І що може бути найбільш ефективним, і як саме можна українську РЕБ, якими засобами посилити? Що стосується засобів радіоелектронної боротьби, дійсно, їхня градація є значною, і радіус дії, який вони покривають, він теж відрізняється суттєво один від одного. Умовно, як працює противник? Я скажу про противника, щоб не розкривати відомості безпосередньо про те, як це працює у нас. Противника застосовується на передній лінії так званий окопний РЕБ, який перекриває, умовно кажучи, радіус до 2-3 кілометрів. І потім в нього працюють централізовані системи великі, які давлять певний діапазон частот, що унеможливлює подекуди роботу певних засобів квадрокоптерного типу по передових позиціях противника або всередині їхнього оперативного простору. Відповідно, також на передньому краю достатньо активно противник застосовує дрон-рушниці. Дрон-рушниці – це коли ти візуально вже спостерігаєш той чи інший засіб ВПЛА квадрокоптерного типу і за рахунок впливу на нього радіочастотами приземляєш просто до землі. Тобто для оператора, який його пілотує, втрачається зовсім управління і відеозв'язок, в тому числі з коптером, який пілотує оператор. Відповідно, противник розуміє, що ця тактика застосування засобів РЕБ давала свій певний результат, достатньо, я б сказав, навіть потужний.
певний період часу. Але сили оборони також не стоять на місці, тому що і в нас з'явились технічні засоби, які дозволяють достатньо чітко виявляти, де знаходиться ворожий РЕБ, і за рахунок певних вогневих засобів наносити по ньому враження. Також, звісно, ведеться активна робота щодо пошуку так званих коридорів. Це ті відтинки в фронті, куди ми можемо облетіти, нанести враження. І першочерговою ціллю, це, звісно, є засоби РЕБ та протиповітряної оборони. Чому так? Тому що для того, щоб ефективно працювала наша артилерія, для того, щоб ефективно працювали засоби ударних безпілотних авіаційних комплексів, ми маємо побороти дві ключові проблеми. Перша – це засоби РЕБ, так? Друга – це протиповітряна оборона противника. Тому що в результаті роботи їхніх ТОРів значна кількість безпілотних літальних апаратів наших знищується. Поки що це так. Але є вже позитивні результати, як я попередньо сказав, як знищення ворожого РЕБ, як централізовано, так і окопно, так і нанесення враження по протиповітряних засобах противника, в тому числі за рахунок FPV-дронів. Такі вже прецеденти на фронті є. Що стосується сил оборони, я б тут сказав би по-іншому. Є ключові складові. Перше – це політико-дипломатична. Постійний тиск, постійна санкційна політика і зменшення можливості країни-агресора виробляти засоби ВПЛА і в тому числі засоби РЕБ. І РЕБ, тому що це теж має ряд комплектуючих, які виготовляються не всередині Російської Федерації. Друга частина – це насичення нашої передньої лінії РЕБом різного гатунку, як ми сказали попередньо. Так, це і окопний, і дронорушниці, і централізований. І це, завдячуючи Богу, міжнародній підтримці волі українського народу, відбувається. І також, звісно, це насичення сил оборони протиповітряними засобами вогневими, які здатні збивати, а також іншими технічними засобами, які приземляють безпілотні літальні апарати противника. І скажу вам, що останні, напевно, місяців 30, те, що я почав фіксувати, противник свої розвідувальні засоби почав підміновувати. Тобто орлани в них по більшій частині виконують завдання з додатковим зарядом на борту, на випадок, якщо він буде збитий або посаджений, щоб підірвати наших інженерів. Це таке практичне застосування, тому що є значний досвід щодо виявлення цих безпілотних літальних апаратів, розвідувального типу дії, а також приземлення. І якщо казати про те, чи застосовуються вони потім проти противника, я вам скажу, що це противник намагається перебрати тактику сил оборони по застосуванню дронів ворожої сторони для нанесення враження. Тому що сили оборони це реалізує достатньо давно вже. Ну, словом, їм нічого не лишається, насправді, виключно лише копіювати, мавпувати нас, але ми знаємо, що лише оригінал, він переможе, і сила на боці оригіналу, відтак української армії. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового атамана Івана Сірка був з нами. Дякуємо вам, пане Юрію. Пане Олексію, ми з вами посередковано вже обговорили, як світова спільнота, зокрема, може тиснути і, власне, і санкціями, виходом бізнесу з країн, які допомагають Росії отримувати ці складники для нових видів безпілотників. Утім, якщо говорити про, скажімо так, цю страшну класику цієї війни, яку вже опанувала Росія, це, звісно, іранські дрони «Шахет», так, вони зараз будують навіть власний завод на території Татарстану. Утім, поставки літаками з Ірану до Росії все одно продовжуються. Розуміємо, що, ну, наприклад, той самий Іран, так, він звик жити в умовах санкцій, ніби, ну, складається враження, що шляху для протидії оцим поставкам скільки вже, ну, певно, рік, так, використовує супротивник, ну, ось такий метод терору українців. І що за цей час так і не змогли якимсь чином розбити оцей ланцюг поставок? Ну, ми чудово розуміємо, що постачаються ці от шахеди двома різними способами. Або готовою продукцією, або окремими деталями, які потім вже на заводах в самій Російській Федерації. Там, знову ж таки, повертаємось до тієї грубовузлової зборки, вже дозбирують під іншою шабатурою Made in Російська Федерація. Слава, нам нещодавно цікавий факт розповіли, чому вже після збірки ці безпілотники називаються «Герань». «Герань», так, абсолютно. Це від Тегеран.
від назви якраз міста в Урані. Тобто тут навіть є певний натяк, що росіяни лише збирають зі складників уранські. Тому насправді дивіться, в українських системах ПВО і на фронті давно вже знають, та в принципі і перед мирними містами, перед вузлами логістики, як працювати з шахедами. Тобто ми бачимо навіть по статистиці, коли летять шахеди, якщо плече далету невелике, якщо не мале, а велике, то в принципі наш систем ПВО абсолютно ефективно з ними справляється. Тут все ж таки я б звернув більшу увагу на те, щоб в Україні покращувалось, збільшувалось виробництво самих відповідно безпілотників, да, щоб ми могли більш ефективніше влучати по ворогу, більш ефективніше знищувати його артилерію, і його системи протиповітряної оборони. Системи ПВО, абсолютно все. Да. Тобто ми з вами вже сьогодні говорили про те, що Міноборони звітує, що воно на 100% покриває потребу по безпілотникам, в тому числі там по Мавікам іде робота через Мінцифру. Тобто тут дійсно Україна робить усе можливе. І це у децентралізації виробництва, але також надзвичайно і в безпековому плані вона класна, тому що не в одному місці концентрується це виробництво. Але, як на мене, потрібно все ж таки, щоб, можливо, було більше державне замовлення чи з «Укроборонпром». Можливо, «Укроборонпром», враховуючи його величезні потужності, був більш адаптивним і відповідав умовам часу. От, щоб от з однієї сторони в нас було постійне виробництво в великій кількості там якогось однієї моделі там для якоїсь цілі, ну там один розвіднувальний, один там ударний, ну і так далі. Абсолютно. От якраз виготовляти боєприпаси для дронів в Україні тепер буде простіше і швидше. Про таке щонайменше запевняють у Міністерстві цифрової трансформації. Уряд ухвалив спеціальну постанову про виробництво боєприпасів і бойових частин для безпілотників. Вона спрощує вимоги до фірм-виробників, і ті зможуть швидко налагодити випуск боєприпасів. Раніше компанії витрачали близько року, щоб почати виробництво боєприпасів для дронів. Про це розповіли в Міністерстві цифрової трансформації. Очікується, що кількість виробників зросте в рази, а військові на фронті отримуватимуть швидше і більше необхідної зброї. Ми от якраз на фінал ще повернемося до теми, що може робити Україна зараз, буквально пане за Артеме, хвилин. Наскільки насправді отакі перспективи вони реальні? Наскільки справді виготовляти боєприпаси для дронів в Україні може бути простіше? І, власне, не лише боєприпаси, а й самі дрони, якби стала можливість їх виробляти, і до цього дійшло, то які би саме дрони, які безпілотники варто було би робити власноруч? Щодо дронів, то я впевнений, що найбільша потреба зараз є в двох типах дронів. Це розвідувальні і дрони камікадзе. Причому давайте розділяти ударні дрони і дрони камікадзе. Коли ми кажемо про ударні, мається на увазі, що дрон приніс якусь бойову частину, скинув її або там запустив і повернувся назад. Це умовно коли там ковш скидає, так? Це дрон. Умовно прилетів, скинув гранату, там F-ку чи щось інше. А FPV-дрони це от власне ці, напевно, дрони якраз камікадзе, так? Це тоді, коли дрон влучає в ціль і знищується. Разом з ціллю, сподіваємось. Так. Тобто дрон камікадзе або баражуючий боєприпас – це те, що летить в один кінець, там вибухає і знищує противника. На моє глибоке переконання, зараз треба сконцентруватися саме от на другій конфігурації, тобто на дронах камікадзе, через низку причин. Ну, по-перше, ударний дрон, тобто той, який має повернутися, він в розробці, в тому числі, обходиться набагато дорожче. Він, за рахунок того, що він має повернутися, власне, і в нього має бути система посадки, він має бути досить важкий для того, щоб могти нести з собою ще й заряд, який важить теж достатньо багато. Відповідно, це повноцінний розвідувальний дрон, та ще й достатньо великий, який має нести на собі якийсь ще боєприпас. І такий дрон є достатньо
легкою ціллю для ППО, власне, через свій розмір. Тому я б робив ставку на камікадзе, тому що там можна зекономити місце, грубо кажучи, на посадкових всіх моментах, які можна просто виключити з конструкції дрона, і зекономлене оце от місце віддати під максимальний розмір бойової частини. Так само на таких дронах може не бути якась там супер-мега-камера, тому що він може коригуватися іншим розвідником з хорошою оптикою, яка може там відповідно працювати як розвідник. Власне, це схема, за якою працюють росіяни зараз своїми ланцетами. В повітрі безпілотник типу «Зала», який, власне, знаходить все, що треба потім уразити. А потім вилітає ланцет з доволі посередньою оптикою, з доволі простою конструкцією, доволі легкий, доволі швидкий, і вражає вже по наводці свого дрона-розвідника. Хоча й має там він теж власну оптику, і по ній теж можна орієнтуватися. Тому розвідувальні дрони в будь-якому разі потрібні, їх постійно збивають. Ну, це розхідний матеріал, який перед цим колеги зазначали. Uh-huh. І так само у дрони камікадзе, які так само потрібні. І якщо виробництво ще й бойової частини для цих дронів буде локалізовано в Україні, то я, ну, само собою, що я бачу в цьому великий плюс, коли тим більше можна, скоріш за все, використовувати і якісь уже наявні боєприпаси, які просто зараз, наприклад, не дуже застосовувані, ну, в тому вигляді, в яких їх там колись задумали в СССР, але їх можна прилаштувати для використання в дронах камікадзе і не мати проблем взагалі з постачанням таких боєприпасів в такі дрони. Нехай так насправді станеться. Нехай і бойові частини для цих дронів будуть вироблятися в Україні самі дрони. І, власне, ми продемонструємо ворогу, що герань, може, він нею пишатися, але ми пам'ятаємо, що герань квітка, коли квітне, надзвичайно сильно смердить. Пане Артеме, дякуємо вам дуже. Артем Романюков, командир підрозділу Збройних сил України, був з нами. Принагідно дякуємо силам оборони, усім Збройним силам України за те, що маємо можливість щоранку прокидатися, іти, вести ефір для вас. Дякуємо, пане Олексію. Пане Олексію, давайте на фінал якось підсумуємо щодо, зокрема, того шляху, на який стала нині держава, усвідомлюючи, що за дронами насправді майбутнє, так, поки що, як говорять наші співрозмовники, аналогу якогось, ну, такої насправді простої, але ефективної розробки, як, наприклад, ті ж самі шахеди, треба визнати, летять далеко, коштують дешево, поки в Україні немає. Утім, ми цього прагнемо. І оцініть, будь ласка, цей шлях, який ми пройшли спочатку повномасштабного вторгнення. Олексію, ви, в принципі, вгадали те запитання, на яке я хотів базово відповісти, підсумуючи підсумки. У мене така робота. Да, ви професіонал своєї справи. Да, вот. Насправді, ми сьогодні провели дуже класний ефір, який дозволить нашим шановним глядачам більш глибоко і системно розібратися в питанні. Ми сьогодні проговорили про геополітичний аспект, ми проговорили про виробництво на Росії і його призупинення або зменшення. Ми сьогодні багато проговорили про децентралізовані переваги такого креативного виробництва України, тому що так, багато хто каже, і я підтверджую, такої практики застосування безпілотних апаратів на такій широті фронту і в такій варіативності насправді не було у світі. Те, що робила Туреччина, це Байрактар. Те, що потім вони використовували своїх стратегічних партнерах, як Азербайджан, це також, ну, досить вузька ділянка фронту і не така варіативність у безпілотних безпілотниках. Бережуючі, да. А Україна зараз робить насправді величезні зусилля для того, щоб, по-перше, налагодити виробництво, і тут ми дійсно попереду ворогу, і нам потрібно зараз єдине, що виходити на боєприпас, як ви сказали вже, да? Дешевий, в серійному виробництві і по основним типам. Але ще потрібно дуже важливий аспект. Потрібно уніфікувати програмним забезпеченням те, що є. Так. І те, що буде завтра в великій серії, і те, що виробляється децентралізовано.
Чому? Тому що в нас зараз на передки, да, Збройних сил України величезна кількість різного роду маркувань виробництв. Абсолютно. Да, тяжкі безпілотники, вони на 100% майже українського виробництва. Але ПВО використовується різне. Засоби там контролю і спостереження різні. І коли приходить вона в конкретну збройну частину, їм потрібно перенавчатися і витрачати час для того, щоб освоїти інший безпілотник. Абсолютно, уніфікувати – це ще одна задача. Звичайно, уніфікувати для того, щоб наші вже досвідчені оператори могли ефективно використовувати будь-який дрон, і щоб ми мали з цього максимальну ефективність. Ба більше, ще й передавати досвід партнерам. Дякую. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, сьогодні, як завжди, завітав до нас у студію. Дякуємо, що знаходите час. Будемо рухатися далі, поговоримо, звісно, одна ще з топ-тем останнього часу – це очікування від саміту БРІКС, який має відбутися вже незабаром. Попри всі заяви, погрози оголошення війни, лідер країни-терористки не поїде особисто до Південно-Африканської Республіки, адже там заявили, не можуть гарантувати його безпеку і не можуть гарантувати те, що не арештують російського диктатора. Лідери західних держав не отримали запрошення на саміт Бразилії, Росії, Китаю, Індії та Південної Африки, який відбудеться в серпні в Йоганнесбурзі. Про це повідомив посол Південно-Африканської Республіки у БРІКС Аніл Суклал. За його словами, окрім глав країн блоку, до участі запросили всіх 54 очільників держав африканського континенту. Раді бачити на ньому і представників країн так званого глобального півдня. А от глав держав Заходу на саміті БРІКС не буде. Прикметно, що принаймні один з поміжних, президент Франції Макрон, висловлював зацікавлення взяти участь у цьому заході. Втім, господарі дали зрозуміти, що присутність Макрона небажана, адже проти цього категорично виступала Москва. А от влада Південно-Африканської Республіки готова арештувати російського президента Путіна на вимогу Міжнародного кримінального суду. Запит про це надійшов від Міністерства юстиції до директора державного обвинувачення країни. Тобто, якщо кремлівський диктатор прибуде в серпні до Йоханнесбурга на саміт Бразилії, Росії, Китаю, Індії та Південної Африки, його візьмуть під варту та передадуть в Гаагу. Втім, рішення про арешт було оприлюднене лише після повідомлення російської сторони про те, що Путін на цю зустріч не прилетить. Замість нього делегацію очолить міністр закордонних справ Лавров. Перед самітом БРІКС керівники Південно-Африканської Республіки опинилися в складній ситуації. Їхня країна є учасницею Міжнародного кримінального суду і, відповідно, зобов'язана виконати ордер на арешт Путіна. Однак, як заявив президент ПАР Рамафоса, Росія явно дала зрозуміти, що затримання її чинного президента означатиме фактично оголошення війни. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо. Доброго здоров'я. Отже, завершилася або близиться до кінця вся ця епопея з тим, чи поїде російський диктатор до Південно-Африканської Республіки. Довго тривали ці перемови, наскільки я розумію, закулісні, дипломатичні ці всі домовленості. Врешті, наскільки от в моєму розумінні, так, був певний торг. Тобто, хто запропонує Південно-Африканській Республіці, там, можливо, ті чи інші, скажімо так, бонуси, на чию сторону пристане керівництво цієї країни. Врешті бачимо, що навіть після того, як керівництво Південно-Африканської Республіки заявляло, що Росія, мовляв, ледь не війною погрожує, якщо буде арешт Путіна, все одно гарантувати його безпеку не стала влада цієї країни. Поясніть, будь ласка, що тут за закулісні такі дипломатичні ігри відбувалися і чим врешті завершилося, на вашу думку? Ну, по-перше, я думаю, що керівництво Південно-Африканської Республіки, вони були дуже незадоволені тої ситуації, в якій самі потрапили. Тобто вони, як приймаюча сторона, всі ці ризики брали на себе, особливо коли отримали ще і ордер на арешт Путіна. Тобто, коли все це задумувалося, я думаю, про ніякий ордер на арешт Путіна не йшлося. Що ми бачимо в результаті відмови Путіна, це найбільш важливо, що Путін таки не їде на цей саміт. Хоча цей саміт був би прекрасним, ну, скажімо так, приводом і майданчиком продемонструвати і Заходу, і внутрішньому споживачу, що я той самий альфа-самець, якого ви пам'ятаєте з 2000-х, я плював на всі ваші ордери разом взяті,
я, коли треба буде, коли захочу, я буду їздити туди, куди захочу. Ну, наприклад, на цей саміт БРІКС, який, знову ж таки, ідеальний майданчик, тому що ну, це така собі альтернатива G7, іншим форматам, ну, з якого його фактично викинули через цю війну. Відповідно, це була прекрасна можливість. Але те, що він не поїхав, показує нам, що він не може собі дозволити. Я навіть думаю, тут проблема не тільки, ну, можна, знаєте, дуже так, ну, просто пояснювати, що він просто злякався міжнародного суду і ордеру, те, що його заарештують. Я думаю, що більш важливою для відмови Путіна від цієї поїздки було те, що він не може через всі ці події, які сталися продовж місяця півтора в Росії, він не може собі дозволити залишити країну, свою країну і таким чином керованість особисту, ну, більше, ніж там на кілька годин. А краще взагалі не залишати. Тому що там десятки годин летіти до ЮАР, десяток годин там чи більше повертатися, плюс сам саміт. На кілька днів він Росію залишати боїться. А не те, що він боїться, в першу чергу, арешту МОЗ. Пане Олександре, наскільки можна оці заяви Кремля про те, що ми розуміємо, тепер Путін не поїде, хіба що щось зміниться в цьому питанні, але оці заяви, що якщо Путін би поїхав, то його арешт би там, на території ПАР, був рівнозначним проголошенню війни Південно-Африканської Республіки Росії. От наскільки це серйозно можна сприймати? Чи це такі, от, знаєте, таке здригання повітря, спроби вкотре там залякати, спроби цього от шантажу на словах? Що це було? Ну, це, в принципі, воно рівнозначне тому, що, як ви зазначили в підводці до нашої бесіди, що після того, коли вже офіційно Путін відмовився, керівництво Південно-Африканської Республіки звернулося за ордером і всіма паперами, необхідними на арешт Путіна, ну, начебто мати підстави, якщо він приїде. Тобто це дійсно нічого за собою не несе. Ну, подивилися б ми, як вони там би логістично з ними воювали, з Південно-Африканською Республікою. І це було лише, ну, скажімо так, і пас ПАР, якби вона все ж таки, Путін, звісно, все ж таки, ну, вирішив їхати, і, ну, погрожування Заходу, і погрожування всім, що ми тут, якщо що, відповімо будь-якими засобами. Ну, тобто, знову ж таки, військовий шантаж. Знову ж таки, нещодавно заяви про те, що і Польща, як виявилося, там винна деякі території Росії. Це все звідти. Але найголовніше це те, що ці погрожування, вони дійсно були, ну, скажімо так, вони були лише дипломатичним прийомом, не більше того. Пане Олександре, ви сказали, що Путін нині боїться залишати Росію, ну, з іншого боку, так, терорист Гіркін в буцигарні, Пригожин на території Білорусі. Ну, я жартую, мовляв, боятися нема чого. Утім, які процеси нині відбуваються навколо Кремля? І через що саме, на вашу думку, зараз російський диктатор може побоятися залишати на самотьок, як то кажуть, те, що відбувається, да, навколо різних, між різними баштами якраз того самого Кремля? Ну, якраз те, що Гіркін в буцигарні, там, в Лефортово, не це є запорукою, що, ну, тепер можна їхати. Насправді, більш важливо це процеси дезорганізації вищому керівництву армії. Я маю на увазі не Шойгу, Герасимова, так, ну, там, генеральний штаб, а якраз, якщо вже цей процес дезорганізації вийшов на рівень командувачів армій, навіть не бригад, а там, на якихось полків окремих чи батальйонів, саме армії, коли йдеться про там десятки тисяч людей, то це дуже серйозний показник. І я думаю, оце найголовніше. Не Гіркін, за якого вийшли там 20-30 націонал-патріотів, так званих російських, які
кричали там свободу стрілкову, тільки коли вже поліція відходила від них так пошепки, там свободу. А найголовніше, чого, я думаю, боїться в першу чергу Путін, це дезорганізації саме в діючій армії і те, хто може цим фактично з еліти, я маю на увазі, ну, правлячого класу, цим фактично скористатися. Тому що поки що ми бачимо, що армія в Росії, на щастя чи на жаль, об'єктивно не може, не виступає політичним гравцем, ну, як якісь там в якихось Латинській Америці. Однак армія може бути тим інструментом, який буде використаний політичними гравцями. І відповідно цей, ну, скажімо так, інструмент і цих політичних гравців Путін не може залишати фактично без уваги і без фізичної самолегітимності в Росії. І я думаю, що оце був головний аргумент йому жодним чином не залишати Росії ані на день. Пане Олександре, оця історія з Пригожиним, історія з Гіркіним, відмова їхати в ПАР, бо, розуміємо, боїться. Як все це впливає на внутрішнього споживача всередині Росії? Як рейтинг Путіна? Чи все це позначається на ньому? Чи насправді, який би дощ в очі не йшов росіянам, вони з боку Кремля, за вітром проти вітру, вони все одно далі продовжують його сприймати як лідера, як очільника. Пан Олександр, рейтинг його не падає. Пан Олександр зараз каже, що яка різниця, який рейтинг Путіна, якщо вільних виборів в країні все одно немає. Дайте вгадаю. Ну, ми в жодному разі не використовуємо питання щодо рейтингу. Ми в своїх опитуваннях жодного разу це не використали. Давайте не так, про настрої. Якщо можна, про настрої. Про що свідчать останні настрої ваших досліджень? Щодо настрою, це от більш, скажімо так, динаміка настрою, навіть ще більш важливо. Стабільним є те, що росіяни хочуть бачити часові рамки і, ну, якийсь KPI, ну, якщо грубо кажучи, ну, до чого йдемо? Ну, тобто, там, захопили це і зупинилися, чи не захопили, чи, ну, тому що навіть, скажімо так, Z-патріотично налаштовані респонденти питають, така, яка мета? Мети ж немає, да? Ну, як самураї. Відповідно, на перебіг цих настроїв впливає, звісно ж, перебіг подій на фронті. І попри те, що немає зміни в риториці пропаганди, тобто, якщо там колись, там, кілька місяців тому якась така була, ну, не те, що вольниця, але там були різні оцінки, мають на увазі, були і негативні оцінки, зараз все. Зараз це прикрутили, і жодних негативних оцінок. Десятки хаймерсів знищуються щодня, там сотні тисяч знищуються за тиждень українських вояків. І, ну, цей абсурд, він продовжується і фактично панує на російському телебаченні. Це показує наш моніторинг. Знову ж таки, всі, ну, скажімо так, критики умовно позасистемні, вони або вичавлені з публічного простору. Це ми про Пригожина. Ось наш останній моніторинг за тиждень, що минув. Пригожина немає в топ-5. Це от там за ці там півроку. Це один з небагатьох випадків, коли Пригожин немає в топ-5 найбільш цитованих там медіаперсон в Російській Федерації. Ну і плюс Гіркін, якого також посадили в буцигарню і показали таким чином приклад його там, так би мовити, його соратникам типу Губарєва, Алксніса і прочим, так далі. Тому таким чином намагаються цей навіть Z-патріотичний рупор критики заглушити. Однак це не змінює перебігу подій на фронті. Це дуже важливо. Це не змінює процесів дезорганізації вищим керівництва армії, про те, що ми з вами говорили. І відповідно це не змінює кількості знищених росіян щоденно і протягом цього періоду контрнаступу. Відповідно, за умови відсутності оцих строків, а їх немає. Ну, тобто, ми там воюємо, наприклад, до Нового року.
чи воюємо там до дня народження Путіна, там чи воюємо там до якоїсь річниці там жовтневої революції. Цього немає, і відповідно немає для чого ми воюємо. Ну, наприклад, якщо ми не встигли до цього часу, але в нас є мета, ну трошки посунемося. Відповідно, всього цього немає. Режим цього не може запропонувати, і відповідно, ми чекаємо з вами чергового загострення. А воно звичайно ж буде. Чи це прорив на фронті, чи це знову ж таки якийсь скандал і демарш російського військового керівництва, чи це ще один якийсь, ну наприклад, вибухи в Кремлі. Ну, наприклад, сьогодні були якісь вибухи в цілому в російській столиці, а це може бути вибухи, наприклад, там в Кремлі чи поряд з ним. Відповідно, такі події знову ж поставлять і актуалізують це питання. Так для чого ми це робимо, куди ми йдемо і скільки на це потрібно часу? Дякуємо, пане Олександре. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, був з нами. Дякуємо вам надзвичайно. Рухаємося далі. Тим часом поговоримо про терористичні атаки Російської Федерації, зокрема на фоні виходу із Чорноморської ініціативи. Розуміємо, що для того, щоб посилити свої позиції, окупанти намагаються гатити по сховища зерна біля портів українських. І тому так часто бачимо оці просто жахливі прильоти, зокрема по Одесі, які спостерігали усі українці. Після виходу із Чорноморської зернової угоди Росія посилила повітряні атаки на інфраструктуру, яка забезпечує зберігання та відвантаження збіжжя на кораблі. Так, у ніч на 18 липня окупанти випустили по Одесі десятки безпілотників «Шахет» та 6 крилатих ракет «Калібр». Зазнали пошкоджень портові споруди. Наступного дня ворог завдав по Одесі чи не наймасштабнішого удару за весь час повномасштабної війни. На додачу до безпілотників він застосував ракети Х-22, Х-59 та «Онікс». Внаслідок влучання у зерновий та олійний термінали спалахнула пожежа. На третю ніч ворог повторив атаку. Окрім будівель, у портах постраждали адміністративні і цивільні споруди. Одна людина загинула. Наступної ночі дві ракети «Калібр» влучили в зерносховище одного з агропідприємств Одещини. Знищено 120 тонн збіжжя, пошкоджено сільськогосподарську техніку. І в ніч на 24 липня ворог вдарив дронами по портовій інфраструктурі на Дунаї. Через влучання зруйновано ангари з зерновими, пошкоджено резервуари для збереження вантажів, загорілося технічне приміщення. Шестеро людей тоді постраждало. Головна мета ракетних атак росіян на Одесу та регіон – це спроба повністю ізолювати вихід України до Чорного моря, а через акт залякування упередити і нейтралізувати міжнародні зусилля відновлення функціонування зернового коридору. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Знищення української інфраструктури, що забезпечує функціонування зернового коридору, має зробити світ залежним від російського зерна, їх логістики і можливостей. План – поставити світ на коліна і зробити Росію унікальним зерновим постачальником. Після провалу ідеї енергетичної наддержави Путін хоче стати зерновою надімперією. Україна розуміє і обізнана про ці наміри, належним чином відреагує і насамперед повною мірою відповість на вбивства і руйнування. Валентин Гладких, політолог, завітав до нас сьогодні у студію. Дякуємо, що сьогодні з нами. Мої вітання. Дякую за запрошення. На відеозв'язку з нами Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу Військово-морських сил Збройних сил України у 2004-2020 роках. Вітаємо, пане Андрію. Добрий день. Давайте почнемо спочатку з причин взагалі цих атак, потім поговоримо про те, як Україна може їм протидіяти. Пане Валентине, ну все почалося, звісно, після виходу Росії Чорноморської ініціативи. Давайте, ну, для наших глядачів пояснимо, так, для того, що, в принципі, після заяв Володимира Зеленського про те, що Україна готова, наприклад, брати участь у експорті свого збіжжя навіть попри вихід Росії, наскільки взагалі, от, ну, навіть така сама перспектива, що все це може функціонувати без Кремля, вона взагалі лякає російського диктатора. Саме у цьому ж, певно, і криється причина того, що він почав такий масований терор, зокрема, з місць, де зберігається збіжжя. Я схильний думати, що ця ініціатива, вона буде функціонувати або з Росією, або без Росії. І Росія це прекрасно усвідомлюючи, намагається просто максимально ускладнити цей процес. Хоча я схильний думати, що вони таки повернуться до цієї угоди, і до того, як вони туди повернуться, вони намагаються встигнути завдати максимальної шкоди інфраструктурі.
Ну, тобто руйнують ці всі портову інфраструктуру, руйнують інфраструктуру, яка допомагає це все зберігати. Ну, для того, щоб потім, повернувшись вже, все одно у нас були певні суто технічні обмеження, інфраструктурні обмеження, пропускна спроможність, якщо так вже говорити, виконувати свої там зобов'язання в повному обсязі. Ну і плюс не будемо забувати, що ж і певні обсяги продукту руйнуються. Ну, продукту мається в широкому розумінні цього слова. Але тут я би ще звернув вашу увагу на інші аспекти, на іншу заяву. Це заява Міністерства оборони України, які сказали, що якщо росіяни не можуть гарантувати нам безпеку нашої акваторії Чорного моря, да, і безпеку судоплавства там, ну так ми також можемо їм гарантувати небезпеку судоплавства в їхній акваторії, і їхні порти так само можуть опинитися в зоні ураження, якщо так можна сказати. Тобто, якщо вони думають, що вони найрозумніші і найпотужніші в світі, що вони зможуть повністю витіснити нас зі світового ринку, да, зерна, то це дещо наївні такі уявлення, і особливо після успішної операції військово-морських сил України та Служби безпеки на Керченському цьому мосту. Угу. Тобто ми розуміємо, наскільки це складна операція, подробиці, звичайно, мабуть, дізнаємося вже після війни, але те, що відповідні спроможності українських спецпризначенців наростають, я думаю, що якщо змогли зруйнувати цей сакральний об'єкт для путінського режиму, я думаю, що можуть цілком успішно вирішити питання і з російською портовою інфраструктурою. Ну, звичайно, що, мабуть, не в таких обсягах, як вони роблять це тут у нас в Україні, але загалом, я думаю, що це може сприяти певному витверезінню з того боку. А головне, що це повинно поставити питання, а якщо, в принципі, судоплавство в Чорному морі опиниться під загрозою, які це матиме наслідки для продовольчої безпеки, і не тільки продовольчої безпеки, а й взагалі для торгівлі міжнародної. І нехай поміркують тоді ті держави, ну, які є основними бенефіціарами від судоплавства в Чорноморському басейні. Ну, я думаю, не варто нагадувати, да? Яка основна держава від того має зиск. Це Туреччина переважно. Угу. Тому, коли мені говорять про те, що там от щось там мляво відбувається, ну, відбувається. Ну, нам, звичайно, завжди все хотілося, щоб відбувалося все швидко, безпроблемно і на нашу користь. Ну, іноді, як кажуть японці, скільки дерева за листя не тягни, воно швидше не росте. Тому я схильний думати, що цим всім терором росіяни вони не поліпшують свої переговорні позиції, а лише їх погіршують. І ну, на додачу, практично впевнений, що їхні вимоги не будуть задоволені. А вони збільшують просто лише рахунок, який їм в кінці доведеться все одно оплатити за всі ті руйнування, які вони завдали, економічні збитки. Про політичний аспект ще поговоримо, звісно, сьогодні. Давайте про безпековий. Пане Андрію, як саме ми можемо, на вашу думку, убезпечити ту частину Чорноморського узбережжя, яку контролює Україна, конкретно Одесу, одеські порти, інфраструктуру, яким саме чином, якими засобами, що потрібно зробити, аби посилити? Ну, я скажу так, що зараз з 20 липня фактично росіяни повернули той статус, який вони оголосили 24 лютого 2022 року. Тобто вони оголосили заборонену зону судноплавства в північно-західній частині Чорного моря. І тоді ми пам'ятаємо, що перші два тижні війни вони регулярно обстрілювали, атакували ті судна, які заходили або залишали українські порти. І вони для цього використовували як ракетну зброю з надводних кораблів, так і з авіації. До речі, декілька суден вони пошкодили, опять же, з застосуванням ракет, а окремі судна навіть знищили. Ну, наприклад, це естонський «Балкер Хельд», який був атакований і затонув в 14 милях на підході до Одещини. Після цього все судноплавство зупинилося, і, в принципі, вони почали контролювати це, опять же, в північно-західній частині Чорного моря. Паралельно ведучи обстріли артилерійські нашого узбережжя і портових структур з дистанції порядка 15-20 кілометрів. Але після того, як ми отримали ракетні комплекси «Нептун» і «Гарпун» і застосували їх, то росіяни свої кораблі прибрали з північно-західної
частини Чорного моря. Вони, оця частина, вона, в принципі, зараз також знаходиться під захистом щита оцього ракетного наших берегових батарей. Але далі, ну, десь далі, північно-західної частини Чорного моря, вони діють не можуть. Тобто зараз російські кораблі, вони знаходяться біля Криму, але біля Новоросійської, оттуда вони продовжують обстрілювати, опять же, Україну і нашу берегову інфраструктуру ракетами «Калібр». Останні декілька днів вони використовували також і берегові батареї на Кримському півострові. Це «Онікс» оці от ракети. А ще хочу сказати, що ВМС України наростило свої спроможності з пошуку і знищенню морських мін. А я хочу нагадати, що в липні минулого року ВМС України здійснював пошук і знищення морських мін в межах того коридору, який був визначений для судноплавства. І під час функціонування цього коридору понад 1000 суден було проведено цим коридором, і жодного випадку, ну, скажімо, небезпеки через міни виявлено не було. І це, в принципі, ну, було гарантовано якраз нашими військовими. Але, опять же, зараз в той ситуації, яка склалась з 20 липня, вона небезпечна для опять же, суден, якщо вони будуть заходити в наші порти або їх залишати. Росія може наносити удари по ним ракетами і приховано ставити мінне загородження. Скоріше за все, це буде десь в центральній частині Чорного моря або там десь на підходу до Босфору. Хоча, опять же, вони можуть це робити і біля наших портів. Минулого тижня росіяни провели навчання по ракетним стрільбам. Якраз вони стріляли ракети і «Москіт». Це така надзвукова ракета, яка запускається з ракетного катеру на досить таку велику відстань. І, в общем-то, вони нагадали, ну, в принципі, нагадали, що вони можуть по цим суднам працювати. Працювати більш, ніж оцей радіус, щит наших берегових батарей, ми зараз по кораблям противника не можемо, тому що, ну, в принципі, для цього потрібен надводний флот, потрібні ракетні катери. Зрозуміло. Про те, що саме нам ще потрібно, давайте поговоримо детальніше, буквально трошки згодом. Зараз долучимо до нашої розмови Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії «Південь». Вітаємо, пане Сергію. Слава Україні, слава Збройним силам, вітаюся. Героям слава. Принагідно дякуємо, звісно, всім силам оборони за те, що маємо змогу зараз вести цей ефір. Пане Сергію, розкажіть детальніше про те, яку тактику обрав взагалі ворог щодо знищення і портової інфраструктури на Одещині. І от щодо оцих от останніх атак по Одесі, бачимо, що під вогнем не лише критична інфраструктура, яка необхідна для виконання якихось угод у межах Чорноморської ініціативи. Розкажіть про ці атаки, що використовує ворог, які збитки вже наніс? Ну, ворог різнопланово діє, ми це бачимо прекрасно. І буквально нещодавно пролунав сигнал повітряної тривоги, загроза з Чорного морю, моря, так, ну, зокрема, повітряними силами Збройних сил України. Але цього разу, так відбувається доволі часто, ворог використовував фальсифікації, тобто намагається таким чином розвинути роботу наших засобів протиповітряної оборони, знайти ту сторінку, де можна дивитися, як саме система оборони відреагує на можливу атаку. Що стосується самих атак, то ми бачимо, що ворог використовує і застосовує різні типи ракет. Він застосовує також комбіновані атаки, якщо ми, зокрема, говоримо про шахеди, і намагається це зараз робити по півдню у нас фактично кожного дня. І ті паузи, які виникають швидше за все для того, щоб підготувати наступну атаку саме крилатими ракетами, то ворог її заповнює шахедами, що ми, власне, бачили цієї ночі, коли 4 години поспіль намагався ворог атакувати припортову інфраструктуру, портову інфраструктуру саме на Дунаї. Тобто ми бачимо, що йде перевірка усієї прибережної зони, усієї портової інфраструктури, починаючи від Чорноморського узбережжя і закінчуючи вже річкою Дунай, де є теж відповідні спроможності і потужності. І, на жаль, сьогодні у нас шахеди хоч 3 було знищено, але є певні очікування,
постачання. Знову таки воює ворог з інфраструктурою, воює також з зерносховищами, з українським зерном. І, власне, якщо ми говоримо про озброєння, про крилаті ракети, то бачимо, що застосовуються і Х-22, це стратегічна авіація, застосовуються ті самі клітучі «Онікси» з «Бастіона», ЗРК «Бастіон», який розташований на території тимчасово окупованого Криму. До речі, зараз надійшла цікава інформація, сподіваюся, вона підтверджена буде уже офіційно, що було влучання в склад БК на території Джанкойського району, тимчасово окупований Крим, де якраз частина цих «Оніксів» і зберігалася, і ними, власне, нагадаю, обстрілювалась і обстрілюється Одеса в тому числі. Ну і говоримо про балістику, говоримо про «Іскандер-М», говоримо про «Іскандер-К», говоримо про калібри. Калібри збили під час атаки напередодні усі чотири, «Іскандер-К» теж збили. А от оці «Онікси», про які я сказав, Х-22, а також «Іскандер-М», тут, звичайно, нам потрібно, це показує ситуація, більше за кількістю і за якістю системи протиповітряної оборони. Тому що не все вдається далеко збивати саме з цієї категорії ракет. Тому розуміємо і відзначали це, що коли ворог почав у травні більш інтенсивно промацувати нашу протиповітряну оборону, більше атакувати, і це, зокрема, були шахеди, не використовувалися, і на це звернули увагу наші військові ракети Х-22. Тобто йшло накопичення відповідного БК для продовження атак, і, власне, цей сценарій, я кажу, був передбачений, так і сталося. Тому сьогодні найголовніше для того, щоб зберегти оцей наш потенціал портовий, необхідно закрити небо тими системами озброєння. Мова йде, от, зокрема, говорять представники ППО, що це мають бути Петріот, мають бути інші системи, ну і, власне, мають бути системи, які діють на упередження, тобто для того, щоб наносити удари по військових об'єктах, базах зберігання, арсеналах БК на території тимчасово окупованого Криму або на інших тимчасово окупованих територіях Херсонщини і Запорізької області. Так що наразі в нас от така ситуація. Дякуємо, пане Сергію. Поговоримо про те, як можемо забезпечити закрите небо над територією Одещини, зокрема над портами, трошки деталі згодом. Зараз ще про реакцію, певно, України на такі варварства. Саме так, пане Валентине, нас найближчими днями чекає засідання, перше засідання Ради Україна-НАТО. І вочевидь там піде мова саме про недотримання Росією зернових угод. І, власне, про що конкретно будуть говорити, можливо, якісь ініціативи запропонують, можливо, якраз про буде йтися про закриття неба, а можливо, не знаю, про супровід кораблів НАТО там, і допомога їм, українцям в акваторії Чорного моря. Ваші варіанти? Я думаю, що воєнної участі НАТО ми все одно не побачимо. Угу. Ну, але з точки зору суто політичної, це доволі сильний хід, ну, з боку української влади і президента після Вільнюсського саміту. Бо нам же, коли це все обіцяли і створювали, говорили про те, що це дуже потужний і серйозний інструмент. Ну, власне, це буде перше засідання. От ми побачимо, наскільки це потужний і дієвий інструмент. Але, знову ж таки, не треба розпалювати надмірних якихось очікувань. Тобто, швидше за все, все одно ситуація буде зведена до посилення військово-технічної допомоги Україні, ну, тобто надання відповідних інструментів, які дозволять посилять нашу обороноздатність, особливо в частині протиповітряної, протиракетної оборони. І друге – це посилення тиску санкційного. Тобто треба розуміти, що тут же все зводиться до співставлення двох параметрів або двох змінних. З одного боку, це здатність української системи протиповітряної оборони збивати те, що вони на нас пускають, або те, чим вони нас атакують. І другий – це зміна, це здатність Росії створювати ті інструменти, за допомогою яких вони нас атакують. І ми бачили, що насправді ця спроможність зменшується. Зменшується, але поки що не прагне до нуля і тим більше не дорівнює нулю. А це означає, що Росія досі має можливість оминати ті санкції, які проти неї застосовуються. І остання історія, коли там були знайдені запчастини з Ірландії, ну, вона є дуже показовою в цьому аспекті. В який спосіб запчастини з Ірландії потрапляють в Росію, використовуються російським ВПК.
вже в Ірландії є з цього приводу відповідне розслідування. Це важливо зазначити, так, що держава одразу сказала, що так, це буде провадження. Так, а це питання не до Ірландії. Ви розумієте, що це ж... Для того, щоб наші глядачі правильно зрозуміли, пане Володимире. Глядачі наші мають зрозуміти, що все це потрапляє в Росію за дуже складними схемами через треті держави. Давайте згадаємо, що коли Служба безпеки України затримала пана Богуслаєва, да, за те, що він продавав, ну, Мотор Січ продавала комплектуючі двигуни в Росії, то робилося це не безпосередньо в Росії. Тут важливо, вже під час повномасштабного вторгнення. Так, це робилося через треті країни, деякі з яких були навіть країнами, членами НАТО. І нещодавно, до речі, була оприлюднена інформація, що там, здається, це Мальдіви, да, стали одним із лідерів за постачанням в Росію мікросхем, да, оцих плат і того подібних, ну, як би сказати, комплектуючих, які використовуються російськими ПК. До чого це все веду? До того, що ну, ми повинні рухатися в двох напрямках. З одного боку, щоб у нас була спроможність збивати максимально велику номенклатуру всього того, що на нас летить, максимально ефективно. А з іншого боку, щоб у Росії цієї номенклатури ставало дедалі менше. Ну і третє, це про те, що колеги говорили, ми маємо наносити удари по ну, тим об'єктам, ну, де зберігаються їхні інструменти, да, де зберігаються те, за допомогою чого вони це все запускають. І я думаю, що ми незабаром все це повною мірою будемо спостерігати. Тобто в цьому плані там Джанкой – це не перше і не останнє. Тобто все будемо це буде далі рухатися. Ну і питання, знову ж таки, закрите небо. От коли люди говорять закрите небо, що мається на увазі? Схвалити відповідне рішення на міжнародному рівні? Ні, не вдасться. Єдиний спосіб – це надати Україні ті інструменти, за допомогою яких ми зможемо це зробити. Абсолютно. Пане Андрію, розуміємо, що закрите небо над портовою інфраструктурою для того, щоб ворог не міг наносити удари, знищувати там те саме збіжжя, знищувати склади. Окей, наприклад, ми тільки-но обговорили план, за допомогою якого можна це зробити, за допомогою наших там партнерів, які нададуть нам більше систем протиповітряної оборони. Утім, залишається ще питання транспортування, цей другий етап. І нещодавно російський диктатор Путін взагалі заявив, мовляв, усі кораблі, які будуть йти до українських портів, будуть, як він там твердить, там легітимними воєнними цілями. Mm-hmm. Яким чином можна після того, як ми забезпечимо закрите небо, наприклад, і протиповітряну оборону над Одещиною, над цією інфраструктурою українських портів, забезпечити безпеку для оцього маршруту від України, наприклад, до Туреччини? Ну, по закриттю неба є вже конкретний результат. Минулого тижня речниця Пентагона заявила про те, що в черговий пакет допомоги буде поставлено 4 ЗРК «Насамс», які, в принципі, є сучасними комплексами і можуть збивати більшість тих ракет, які зараз атакують нашу портову інфраструктуру. І я думаю, що це буде серйозне підсилення ППО якраз Південного регіону. Що стосується маршруту переходу, дійсно, це таке досить складне питання. Ну, я можу сказати, що західна частина Чорного моря, вона складає з територіальних вод країн, трьох країн НАТО. Це Румунія, Болгарія і Туреччина. Як варіант, можливо, прокласти маршрут цього зернового коридору через територіальні води цих країн. Він буде трошки довше, але я так розумію, в межах територіальних вод це, він буде під захистом кожної країни НАТО окремо. І в принципі, ну, скажімо, застосувати якусь зброю, по крайній мере, відкрито для Росії, це буде дуже серйозний виклик. А інший варіант – це, в принципі, зобов'язання Туреччини. Тому що у нас угода між Україною, ООН і Туреччиною, вона існує. І, в принципі, Туреччина має достатньо військової сили для того, щоб не дати росіянам, в общем-то, застосувати зброю. І відреагувати на це у разі того, якщо це відбудеться. Але я думаю, що ну, в общем-то, Туреччина на це не піде. І характерним показником є те, що ще з лютого минулого року в портах України перебувають понад 40 суден, які там були заблоковані. З них 8 суден турецькі, це порти Миколаєва, Херсона. І, до речі, окремі турецькі судна були навіть пошкоджені в результаті цих ударів російських, в тому числі і боєприпасами, касетними боєприпасами. І до цього часу, незважаючи на переговори, їх не вдалося звільнити.
Але тут, можливо, виникає варіант з НАТО, от Північно-Атлантичним альянсом. Дійсно, вони діють дуже-дуже обережно, вони не хочуть прямого конфронтації з Російською Федерацією. Але тут виникає досить така цікава ситуація. В принципі, всі розуміють дуже серйозні наслідки того, що зернова угода не буде існувати. І від цього, в першу чергу, будуть потерпати країни Європейського Союзу і НАТО, тобто найбільш розвинуті економіки світу. І їм прийдеться потім і надавати допомогу, і у себе розміщати оці хвилі додаткових біженців, які, в принципі, через це з'являться. Я думаю, що НАТО могло би якимось чином вирішити питання з Туреччиною і укласти таку спеціальну угоду про статус перебування сил тимчасово, СОФА, для того, щоб кораблі НАТО окремо могли би забезпечити безпеку якраз оцих гуманітарних конвоїв. Це була би робота виключно в інтересах гуманітарної місії, а ніяк в інтересах жодної з конфліктуючих сторін, як це сказано в конвенції Монтрео, тому що це таке дуже серйозне застереження, яке надає право уряду Туреччини кораблі країн, які можуть підтримувати дві сторони конфлікту, цього не допускати в Чорне море. І, в принципі, тоді би це з'єднання могло би працювати, з'єднання НАТО в інтересах захисту гуманітарного конвою. Зрозуміло. Тут багато викликів можливих, але, в принципі, від цього би фактично виграли всі, за виключенням Росії. Хоча, Росія, тут треба, опять же, дивитися, наскільки далеко вона хоче зайти. Але, опять же, зараз вони все менше і менше демонструють такий, скажімо, таку рішучість. І добре відомо, що з НАТО на відкритий конфлікт вони також не підуть. Абсолютно. Пане Андрію, дякуємо. Да, в принципі, ми кілька сценаріїв окреслили вже, тобто розібралися із першим етапом зберігання, і з другим транспортування. Тепер, звісно, просто треба виокремити окремий механізм, який буде для нас найбільш таким, що зможе гарантувати увесь це збереження цього процесу. Дякуємо, пане Андрію. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу Військово-морських сил Збройних сил України, у 2004-2020 роках долучався до нашого ефіру. Пане Сергію, давайте поговоримо детально про те, яка зброя, які види озброєння можуть бути найбільш ефективними, насправді, в забезпеченні безпеки в Чорноморському регіоні, конкретно українського Чорноморського узбережжя, конкретно портів Одещини. Сьогодні пан Гнат заявив про необхідність, звичайно, атакмсів F-16, про те, що саме вони допоможуть знищувати російські комплекси, з яких, власне, ведуться ці ракетні обстріли. Можемо поговорити про них і можемо поговорити, не знаю, про надводні дрони, які продемонстрували свою ефективність, наприклад, під час атаки на Керченський міст. Можливо, якраз і вони теж будуть ефективними в цьому плані. Можливо, не настільки, і вочевидь не настільки, як F-16 «Атакамс», але проте можуть допомогти в протидії ворогу. Я погоджуюсь з вами. По-перше, ми, коли говоримо дійсно про закриття неба, перш за все, маю на увазі це і роботу засобів протиповітряної оборони, і та боротьба на упередженні, про яку ми тут теж активно говоримо. І саме ці дрони, безпілотники морські, вони і є тими упереджуючими ударами. Ми говоримо про ракети великої дальності, це те, що може зіграти дуже ефективну роль на упередження, тому що усі, наприклад, цілі, які є на території тимчасово окупованого Криму, про це вже дуже багато говорили, але варто повторити, і є військовими об'єктами, вони є законною мішенню для Збройних сил України. Чи поставало у нас сьогодні питання, скільки у нас поранених, скільки у нас, не дай Боже, загиблих, або скільки у нас пошкоджено історичних пам'яток в Одесі, в центрі міста або житлових будинків протягом жахливих пекельних днів бомбардування. Якщо б ми працювали на опередження, було нанесено відповідний ракетний удар, наприклад, по розташуванню позиції ДРК «Пантеон», які стріляють коніксами. Ми сьогодні говорили про те, що
дійсно не про Джанкой, де знищені судячи з усього такі ці оніси, а говорили, що уран на ворожій позиції немає поклику бастіон там, має поклику бастіон в іншому місці. Власне, і так ми можемо говорити про ті логістичні логістики, зокрема, один назвали це Керченський, Кримський міст, який теж може бути уражений, може неповноцінно, як мінімум, виконувати свої обов'язки, послуги транспортування, озброєння, БК, особового складу до усіх напрямків фронту, які сьогодні Росія визначила це у війні проти нашої держави. Тому ці системи були, звичайно, і маємо говорити про F-16, ми маємо говорити про Петріоти, про НАСОСи, про різні системи, які дозволяли нам збивати ті ракети, яких на порядок менше у нас, зокрема Одеський регіон або Миколаївський регіони, які знаходяться на захід або північніше від нас. Тому якраз у ці системи і забезпечили б нам, ну якщо не пропаганду, то в морі це нереально, ми ж реалісти будемо про те, що є, але принаймні погоджуюся з цією тезою. Коли з'явилися гарпуни, коли з'явилися гарпуни, то давайте подивимось, де подіться, що ми мовки от Російської Федерації. Інші не знають увесь, на жаль, а не менше, вони не наближаються до острова, вони знаходяться в кращому випадку тимчасово окупованого Криму, або взагалі перебазувалися в Новоросії, нехай тренуються, їм там дійсно з часом доведеться туди флот відігнати. І я пам'ятаю, коли гарпуни у нас з'явилися, як дуже швидко ці кораблі повернули і пішли з наших вод. Тому це ті упереджені дії, які на сьогодні нам дозволять забезпечити охорону нашої портової інфраструктури і, власне, найголовніше також проводити той етап демілітаризації, який на сьогодні є основним у процесі деокупації Кримського півострову. Тобто тут ми говоримо, як кажуть, вбиваємо кількох зайців, як мінімум. Це захист наших портів Великої Одеси, зокрема, а можливо долучення до цієї зернової угоди в новому форматі з часом Миколаївського порту, тому що буде прикриття. Ну і, власне, говоримо про звільнення тимчасово окупованого Криму. Це все пов'язано. Звичайно, це відіб'ється на тих подіях, що сьогодні відбуваються і на різних напрямках російсько-українського фронту. Дякуємо, пане Сергію. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь» був з нами. Дякуємо вам надзвичайно. Пане Валентине, про політичну складову продовження зернової угоди хотів би ще поговорити. Зокрема, лідер Туреччини Ердоган закликав країни Європейського Союзу і Глобальний Захід піти, ну, скажімо так, він це не цитата, піти на деякі поступки і виконати певні умови, вимоги російського диктатора для того, щоб той залишився в зерновій угоді. Але, утім, є інші думки. Он лідер Литви, наприклад, вважає, що за жодних обставин не можна йти на поступки і послаблювати санкції. Ваша думка яка? Наскільки дійсно нам зараз важливо, щоб Путін залишився в цій угоді? І наскільки ми готові робити певні кроки для того, щоб для умиротворення агресора? Це взагалі абсурдна постановка питання. Яке може бути умиротворення агресора? Ну, бачите, що ініціативи вже є такі. Ні, ініціатив таких немає. Є ініціатива росіян взяти в заручники мільйони людей в усьому світі, як казав президент України Зеленський ще минулого року, да, і взявши цих людей в заручники, висувати якісь вимоги до третіх держав. Це класичне визначення тероризму. Тобто, коли ти береш одних людей в заручники, а висуваєш вимоги абсолютно іншим людям. І воля цих людей абсолютно не залежить і жодним чином не співпадає з волею тих людей, яких ти взяв у заручники. Це тероризм. Якщо ми хочемо потурати терористам, і терористи побачать, що беручи людей в заручники, висуваючи якісь вимоги, можна досягати своїх цілей, то це, по суті, буде для них черговою спонукою для того, щоб таку практику продовжувати. Завтра вони будуть брати
більше людей в заручники, висувати ще більше вимог. Ця практика є хибною, і це давно вже зрозуміло, і зайвий раз навіть це обговорювати не хочеться і немає доцільності. Тому Росія своєю деструктивною позицією, навіть в цьому питанні, лише демонструє, що путінський режим є неадекватним терористичним режимом. І з ним треба поводити себе так, як поводять з терористичними неадекватними режимами. Ну, все, тобто, крапка, ніяких інших тут дискусій бути не може. І взагалі-то, я не знаю, ці всі претензії на якусь там над щось, да? Тобто, сировинна наддержава. Остання сировинна наддержава зникла дуже давно, і це були трипільці, да? Або там кокотені, яких називають в Румунії, бо це неолітична культура. Вони сиділи дійсно на покладах багатим кремнієм. Ну, а кремній був основним, так би мовити, ресурсом для тієї доби. Ну, а потім на Близькому Сході навчилися плавити метали. Да? І ця сировинна держава пішла назавжди з історії людства. До речі, не маючи прямих нащадків. Як би це неприємно не було чути комусь тут. Але все ж таки, які я закінчу просто. Так. Те саме стосується і зернових або продуктових держав. Остання з них пішла у небуття десь приблизно трошки пізніше, да? Але дуже давно, десь років тисяч, може 5 або 4 тисячі років тому. Відтоді це все. Ну, яка може бути сировинна держава? Це просто нонсенс, як оксюморон. Тому росіяни, звичайно, намагаються витиснути нас з цього ринку. Ми про це вже говорили. Але це не є критичним ані до нас. Ну, критичним немає це на мазі, що це не важливим. Це важливо, але це не є смертельним, як би так сказав. Ані для нас, ані для світу. Тому що насправді нема в світі продовольчої кризи. Якби про це хтось не розказував. І наростити обсяги виробництва продовольства, в принципі, можна. Більше того, в цьому є навіть певна зацікавленість у певних суб'єктів. Ну, але це дійсно потягне за собою зростання цін на продукти. Ось в чому проблема. А коли вони зростають, це дійсно може потягнути за собою брак продовольства серед тих, хто не може за це платити. Це дещо, знаєте, як попит і платоспроможний попит. І це так дійсно може потягнути за собою дестабілізацію політично в певних регіонах. Бо саме там, де політична нестабільність, зазвичай саме там бракує продовольства. В стабільних державах зазвичай продовольства вистачає. Тому Путін, я думаю, схильний думати якраз категоріями того, щоб дестабілізувати. Вони продовжують торгувати страхом, бо нічого іншого вони запропонувати не можуть. За якими б красивими гаслами вони б там не ховалися. Тому я впевнений, що ця угода буде функціонувати або з ними, або без них. І вони це так само розуміють. І швидше за все, в той чи інший спосіб, будуть шукати можливості повернутися туди, зберігши якусь, знаєте, як то кажуть, гарну міну за поганої гри. А наскільки це розуміють, цю точку зору, знову ж таки, на Заході? Так? Слухайте, нещодавно... я думаю, що розуміють краще, ніж я, бо у них вистачає аналітичних центрів, розвідувальних даних. Розмови про вивід спецсанкцій Россельхозбанку. Ну, не буде цього. Не буде цього. Ну, цього не буде. Але, слухайте, я сьогодні, знову ж таки, от їхав до вас в ефір, читав новини. Буквально на днях та сама Служба безпеки України затримала якихось ділків українських, керівництво, російський банк, які в український банк, через український банк допомагали росіянам оминати санкції. Як ви думаєте, скільки таких суб'єктів по всьому світу на сьогодні функціонує, обслуговуючи оцю всю величезну інфраструктуру, за допомогою якої росіяни намагаються оминати санкції? А скільки грузинських банків видали картки росіянам, казахських? Як вони співпрацюють? Бачили цей відомий жарт про те, що кредитна картка видана в Росії працює в Америці? Кредитна картка видана в Росії завжди працює. Її завжди можна щось розкласти, те, що занюхують потім. Оце єдиний спосіб, як вона працює в Америці. Але треба розуміти, що росіяни, російські банки, вони ж теж не сидять на місці, склавши руки. Вони шукають спосіб, як все це оминати. І, на превеликий жаль, досі поки що оминають. Тому я хотів би знову ж таки звернути увагу на те, що цю проблему не можна вирішити лише окремими якимись такими спорадичними діями. Тому працює комісія цього Єрмака Макфола, яка працює над тим, щоб як посилювати санкційний тиск, так і запроваджувати вторинні санкції проти тих, хто допомагає уминати санкції. І головне, треба змінити парадигму взагалі стосунків з Росією. Від парадигми, яка існує на сьогоднішній день, що дозволено все, що не заборонено, до парадигми заборонено все, що не дозволено. І в цю мову вони розуміють.
І тоді їм буде ще складніше. Я просто не хочу, щоб вони сприйняли так, нібито санкції не працюють. Санкції працюють. І треба розуміти, одна справа просто вийти на світовий ринок і купити, що тобі треба, без проблем. Інша справа шукати і вибудовувати дуже складні схеми. Дуже складні, дуже такі витончені, я б навіть би сказав, і дуже дорогі, а головне довгі. Тому, ну, розумієте, в чому справа? Це все одно квиток в один кінець. Тобто все це продовжує лише агонію путінського режиму. І збільшує їм той чек, який їм все одно на виході доведеться заплатити. Ну, тому я спокійно, насправді, дивлюся, ну, в майбутнє цієї зернової угоди, да, як її називають. Не спрацює ця тема для росіян. От не спрацює. Ну, знову ж таки, навіть якщо вже ставити на кон, грубо кажучи, якісь величезні, ну, дивіться, архітектура сучасного світу, світовий порядок і, грубо кажучи, там, політична дестабілізація в окремих регіонах. Тут зрозуміло, що, мабуть, основне – це збереження політичного ладу. Звичайно. А потім вже мова йде про те, як в умовах наявного ладу забезпечити стабільність в цих нестабільних регіонах. І повірте мені, у світового співтовариства є достатньо ресурсів для того, щоб це зробити. Причому, коли я кажу ресурси, я маю на увазі не тільки продукти, я маю на увазі ще і інструменти, які забезпечують постачання продуктів тим, кому треба. Що вони скористаються тими інструментами. Пане Валентине, говорячи про обстріли Одеси, з яких ми починали, ну, не можна ж оминути увагою те, що росіяни обстрілюють історичну частину міста, яке вони, згадаємо, завжди считали русським городом, пам'ятаємо історію, коли... Ні, ну вони і Кёнігсберг считають русським городом, ну, і Кант, русський філософ, основатель. Історію, коли зносили оцих псевдозасновників Одеси, включно з Катеріною II. Яка була німкенью, до речі. І тепер так, і тепер вони обстрілюють історичну частину, ті самі архітектурні пам'ятки, які вони вважали своїми. Вони обстрілюють собори Московського патріархату. От як все це вкладати в... вкладається взагалі в цю шизофренічну двоголову голову московську. Чи для них нищити те, що вони називають своїм, це, в принципі, нормально і ніякого дисонансу тут? Так, так коли не достанься ж ти нікому. Як то ні, коли ви називаєте своїм все, то з необхідністю все, що ви нищите, є вашим. Ну, розумієте, тобто тут інакше не буде. Але це є рафінованою маячнею, яку нема смислу, по-перше, коментувати, а по-друге, чого ви від них вимагаєте? Ви вимагаєте від них якоїсь раціональності? Ну, вони перебувають в системі координат альтернативної раціональності. Ну, все, тобто, що хочете тут пояснити? Мене цікавить і реакція московського патріархата, і Ануфрія. І це теж. Оце мене цікавить. А чому росіяни гатять по Україні, по цивільним об'єктам, в принципі, мені зрозуміло. Ну, вони ведуть війну. Вони розпочали війну, яка сама по собі є злочином. Бо вона є не актом невмотивованої агресії, як про це, по суті, говорять всі в світі. І той спосіб, як вони ведуть цю війну, це сукупність воєнних злочинів. Тобто ви вимагаєте від того, щоб, грубо кажучи, якась рекетірська бригада дотримувалася норми закону, коли на розборку виїжджають? Вони чхати хотіли на ваші норми закону, розумієте, в чому прикол? Так само і тут, вони чхати хотіли на все це. А те, що вони потім розказують, ну, зрозуміло, що вони не візьмуть вину на себе. Вони далі будуть говорити, що ні, ми не винні, це не ми, це не злочин, це все окей. Тобто, але ми то прекрасно розуміємо, що це слухати цю маячню не має ніякого смислу. Вони робили ці воєнні злочини, вони будуть продовжувати їх робити стільки, скільки у них буде для того є можливість. Єдиний спосіб покласти цей край – це прискорити їхню поразку в цій війні. Це єдиний спосіб припинити оцей от цикл воєнних злочинів. Все. А розуміти, чому вони стали злочинцями? Може, їх в дитинстві тато зґвалтував, і він став маньяком, коли виріс? Мене не цікавить, ну, їхня етимологія, да, там, не етимологія, це, звідки це все походить. На цьому і будемо завершувати, пане Валентине. Звісно, да, головна задача – не дати Росії мати змогу впливати на ці процеси, не дати їм довести те, що силою можна вирішувати і досягати власних інтересів. Особливо, коли сили вже нема. Абсолютно. Да, і своїм вони вважають, як я вже казав, не тільки Одесу, але ще і Кёнігсберг, і Іммануїл Кант насправді був російським професором і батьком російської класичної філософії. Це так, довідомо пана Соловйова до використання в наступних його випусках. Дякуємо. Політолог Валентин Гладкий долучався до нас у студії. Дякуємо, що знаходите регулярно для нас час. Ми це дуже цінуємо. Наші глядачі, певно, теж. І окремо що, дякуємо якщо за Гоголь російський письменник, то чому Кант не російський філософ? Справді. Рухаємося далі.
Уряд України планує досконалити проходження військово-лікарських та медико-санітарних експертних комісій. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль за підсумками наради і профільними міністерствами, народними депутатами та командуванням медичних сил. Зокрема, Міноборони має прискорити запровадження дистанційного запису на ВЛК. Наразі електронна черга на комісію вже діє, але на неї записалося менше 1/5 військових частин. Довідка про обставини травми буде переведена в цифровий огляд. Ця опція запрацює вже в серпні. Також буде продовжений час роботи територіальних центрів комплектування. Неприпустимо, коли військові стоять у чергах по кілька годин, наголосив прем'єр Денис Шмигаль. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, з нами на зв'язку. Пане Михайле, вітаємо вас. Бажаю здоров'я. Отже, уряд планує вдосконалити проходження військово-лікарських і медико-санітарних експертних комісій. Розтлумачте, будь ласка, нам і нашим глядачам, власне, в чому полягатиме це вдосконалення, який фактичний результат, той, який можуть відчути наші оборонці, особливо ті, які є поранені, які є з ампутаціями, що вони відчують в першу чергу? Президент держави підписав ухвалений Верховною Радою законопроект за номером 9154 і 9158. І цими двома законопроектами Верховна Рада спростила діяльність військово-лікарських комісій, що стосується навантаження насамперед на особовий склад, на тих людей, які звертаються на військово-лікарську комісію. Перше, саме цим законом, цими двома законами зобов'язано Кабінет міністрів негайно приступити до реорганізації системи військово-лікарських комісій. Вони вже зараз створюються не тільки при військових шпиталях і госпіталях, а також кожному, підкреслюю, кожному районному центрі при районних або міських лікарнях. Раніше це дозволялося тільки при військових шпиталях. Зараз також і комунальної, і державної форми власності лікарняні заклади мають створити військово-лікарські комісії, де будуть працювати, і вже, до речі, працюють фахові лікарі. Крім того, якщо мова йде про мобілізованих військовослужбовців, то після проходження такої військово-лікарської комісії вони прибувають до навчальних центрів військових і там проходять повторно цю ж саму ВЛК, але тільки за участю інших фахівців. І бувають вже випадки, коли ті інші медики встановлюють помилки першопочатково ВЛК і не завжди мобілізують таку людину, якщо вона за станом здоров'я не може служити. Більше того, цими законопроектами зобов'язано уряд перевести більшість довідок, які раніше збирали в паперових носіях військовослужбовці, перевести в цифровий формат, і вони не будуть вже, ці ж військові, ходити по муках, збираючи ці довідки. Це теж важливий крок. Більшість того, ми, як законодавці, зобов'язали уряд все-таки спростити систему і зменшити терміни. Вже не буде військових звертатися до своєї частини для того, щоб отримати підтвердження, що він отримав травму при виконанні бойового завдання. Все це буде виконуватися без його участі. І взагалі в майбутньому ми вважаємо, що і встановлення статусу учасника бойових дій, і проходження військово-лікарської комісії має відбуватися в більшості без участі самого військового. Він вже прибуває тоді, коли виноситься основний висновок і відбувається засідання самої комісії військово-лікарської, де встановлюється стан здоров'я військового. Це дуже важливий крок. Він виписаний із-за звернень самих військових, і ми вважаємо, що вже найближчим часом всі мають відчути його ефект. В декількох областях проходили такі експерименти. Через те на сьогодні ще поки що, і ви про це казали, невелика кількість
військових записуються в електронні черги, ми плануємо, що десь через місяців 2-3 це стане нормою життя, і всі військові відчують спрощення в цьому напрямку, і Кабінет міністрів справиться з тим завданням, яке на нього поклали ці два закони, які ухвалив президент. Пане Михайле, ви сказали, що подеколи комісія першого рівня, вона може неправильно чи сформувати діагноз, якісь там потім виявляються помилки вже, коли повторно проходить комісію бієць. От, власне, що це за помилки, з чим вони пов'язані? Це питання до кваліфікації членів цієї комісії, чи це, можливо, щось інше? Ну, насправді є такі тривожні сигнали, коли центри комплектування, це колишні військомати, мобілізують людину, і з поспіхом вона проходить військово-лікарську комісію, де не завжди є можливість об'єктивно встановити стан здоров'я і придатність до несення служби під час воєнного стану. І, на жаль, це прикрі, але не поодинокі факти, коли людину за станом здоров'я не можна мобілізувати, а все-таки він потрапляє в центр навчання. Через те це дуже важливо, що цими законопроектами створюється такий подвійний контроль стану здоров'я. І більше того, що за кожним таким встановленим фактом, коли вже друга комісія встановлює непридатність військового до несення служби в воєнний час, проводяться службові перевірки, притягуються до відповідальності такі лікарі. Якщо є факти, можливо, інших зловживань, то це вже справа правоохоронних органів. Але мені видається, що така сама система на законодавчому рівні, вона унеможливить або зведе до мінімуму саме такі факти, коли люди за станом здоров'я не можуть нести службу, а вони вже появляються в зоні бойових дій. Більше того, ми законопроектами заборонили мобілізованих зразу скеровувати для участі у бойових діях. Вони повинні пройти 2 тижні загальновійськової підготовки в навчальному центрі і 2 тижні спеціалізований. Тобто тільки через місяць мобілізований або мобілізована може вже нести службу в зоні бойових дій. Пане Михайле, ми багато чули нарікань, я особисто жалілася бійці з ампутаціями про те, що коли вони проходять комісію на підтвердження їхнього статусу, і це потрібно робити з певною регулярністю, або комісію на допомогу, там, на надання протезу, на визначення того, яким це має бути протез, скільки він має бути коштувати, наскільки він має бути сучасним. І от вони нарікають на те, що дуже часто ти комісії до години, до двох ти маєш пояснювати, чому поранений бієць з ампутацією руки, ноги, двох, він має доводити особисто, що ні, що саме протез такого рівня, він буде для нього найбільш зручним і ефективним. І зустрічається з відсутністю, ну, такої, називаємо це певною мірою, емпатії. І тоді виникає запит від цих бійців, що, можливо, в такій комісії варто включити когось саме з військових, з колишніх військових, якраз, можливо, теж з тими, хто має протези, аби все ж таки урівноважити точки зору і експертність всередині цієї комісії. Чи розглядають наразі такі варіанти? Дякую. Справді, ви зачепили дуже важливу і болючу ділянку цієї роботи. Люди, які звертаються до медичних комісій і за встановленням того чи іншого протезу, вони, по-перше, мають вже і психологічну травму. І дуже важливо, щоб лікарі і інші учасники військово-лікарської комісії були не те, що поблажливі, а вони були більш уважні до потреб цих людей. Існує хибна практика, що тільки встановлення протезу за кордоном може бути більш якісним і ефективним. Нині це виклик часу, і держава, і влада в цілому працюють над тим, щоб ці протези виготовлялися на території нашої держави.
і створювалися і спільні підприємства, тому що насправді такий протест в майбутньому це складний вирів, і він потребує обслуговування. І важливо, щоб це обслуговування проводилося на теренах нашої держави. Слушна дуже пропозиція, і вона звучала від представників громадських і правозахисних організацій, щоб до таких комісій входили ті люди, які мають бойовий шлях і які вже пройшли на особистому прикладі непросте оце ходіння, як вони називають, по муках. Через те є вже така практика, як експериментальна, щоб до так складу таких комісій, які визначають і призначають протез військовому або військовій, входили саме такі фахівці. До речі, це практикується в центрах комплектування, на яких на роботу яких поступають маса скарг. Через те було рішення і Верховного головнокомандувача, і Міністерства оборони, щоб там працювали ті люди, бійці, які повернулися з фронту. Дехто з них вже має, як кажуть, певні поранення, але ще може нести службу в воєнний час, не строєву, а в таких центрах, колишніх військоматах. Це також позитивна практика. Пане Михайло, буквально залишається в нас хвилинка. Хотів би поговорити з вами, зокрема, про те, як вписується реформа тієї ж ВЛК у контекст оцієї доктрини, про яку говорив національної доктрини, про яку говорив президент Володимир Зеленський, зокрема в контексті майбутнього для ветеранів, що держава повинна не лише забезпечити їм гідне життя і взагалі залучити їх до державотворення в майбутньому, для того, щоб вони брали активну участь у подальшому житті суспільства. От як пов'язані ці речі? Тобто ми маємо на увазі, що от спочатку мінімальні якісь так просто людські потреби для того, щоб все було добре, а далі після цього перейдемо до нового етапу. Так, це однозначно, це виклик. Бо за різними підрахунками, через 10 років в державі буде 3,5-4 мільйони ветеранів. Вони мають, перше, відчувати реальну підтримку держави. І більшість з них вже сьогодні кажуть, що вони не хочуть користуватися тільки пільгами держави. Вони хочуть самі працювати на розбудову і на відбудову нашої держави. Вже сьогодні в державі, виконуючи рішення президента, уряд виконує систему, як створити помічників кожного ветерана, і над цим вже працюємо ми в законодавчому рівні, і як цих ветеранів в майбутньому, як кажуть, вмонтувати, вибачте за такий вислів, вже цивільне життя. Пане Я впевнений, що ми на законодавчому рівні зробимо все для того, щоб ці ветерани, вони мали пільги для вступу на навчальні заклади, на державну службу. Тощо ветеран буде в центрі уваги, це шанована людина, завдяки якій ми будемо мати нашу світлу перемогу. Абсолютно, ми будемо робити все необхідне для того, щоб ті, хто захищав нашу свободу, мали гідне життя після перемоги у цій війні. Дякуємо. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, долучався до нашого ефіру. З вами ці 2 години були Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам надзвичайно за довіру. Ефір триває. Побачимось.